Ми всі желімо вид соціальної держави, явного зрадства, явного шорства. То пасує стане. Матінки остальні странки більше придає, як буде прийти капітальські інтереси. І за той мамо змірює держави. Ми змогли держави в коаліції з Яншо і в будовні держави в коаліції з Пахорем. І за то може странка досіяти чим більший результат. Бомо чим більш мачні, не гляді на то, у якій коаліції бомо. Да бомо ми легко виявили наш програм. То па є, да смо проти замерзнітві покоїн, то є, да се субвенціонира приправніщо, то є, да се зажене господарство, да се уведе научне паушали і тако далі. Тако, ще нкрат вас бабим, 4 декабря є датум, коли влочамо свою приходності. Ви сте